Ну, а цього тижня Шахтар зустрічався з Вольфсбургом в 1/8 фіналу Ліги Європи. І до 89-ї хвилини рахунок цього поєдинку був 0-0, що абсолютно влаштовувало гірників. Але останні 5 хвилин поєдинку і 3 забитих м'ячі на рахунку гірників. 2 забив Жуніор Мораєс і 1 Манор Соломон. Тобто на такій позитивній ноті, скажімо так, Шахтар дедалі їде до Німеччини змагатися за трофей далі. Ну, Луїш Каштру поділився враженнями та що очікують далі від турніру. Чесно кажучи, мені не дуже подобається, коли починають говорити про єврокубкові матчі, переплітаючи це із українським чемпіонатом. Про те, що ми грали із середняком Бундесліги, а у чемпіонаті України достроково стали чемпіонами, тому що наші суперники слабкі і не можуть гідно протистояти нам. Ні, спротив завжди присутній. Я зовсім не люблю обговорювати цю тему. Повірте, геть усі матчі даються складно. Цього сезону ми провели 10 єврокубкових поєдинків, в яких лише двічі програли – Ман-Сіті і Аталанті. В інших перемагали або ж грали у нічию. Все це завдяки чеснотам наших футболістів. Команда, і я завжди про це кажу, у нас достатньо кваліфікована, щоб грати на будь-якому стадіоні проти будь-якого суперника. Так, іноді ми можемо не перемагати, але принаймні ми стараємося і віддаємо усі сили. Жоден чужий стадіон, місто чи суперник нам насправді не страшні. Знаєте, я солідарний зі словами Лиша Каштру. В чому ця солідарність полягає? В тому, що недооцінювати Вольфсбург не можна було жодним чином. І говорити про те, що там слаба команда приїхала. Можливо, десь не зовсім готова приїхала до Шахтаря. Але 3-0 з 89-ї хвилини забити 3 м'ячі, це не повністю відображає все те, що відбувалося на футбольному полі. Ну просто рвали німців, як хотіли. Правильно? Шударно кажучи. Ну, на самом деле, да, преимущество було большое. І моменти теж були, повинні були раніше забивати. В скорости большое преимущество было в первую очередь. Фактурные защитники у Вольфсбурга, они почти не успевали абсолютно за Тайсоном, за Марлосом даже. Поэтому... Не, ну Шахтар відіграв дуже здорово. Ну, по владению мяча переиграли, то есть нанесли в 2 раза больше ударов в створ ворот. То есть переиграли полностью соперника. Ну просто всі були там багато розмов про те, що там, мовляв, ну там Вольфсбург середняк. Ну я не згоден, що Вольфсбург середняк. Яка би не була німецька команда, вона може приїхати, вони можуть дати такий бій. Просто що Шахтар прибрав все до своїх рук і з першої хвилини почав динамічно просто тиснути на суперника. І шансів у німців взагалі ніяких не було. Ну, какие-то полумоменты, может быть, но так, в принципе, солидно выглядели, да, действительно, по игре. Що чекає Шахтар далі? Давайте зараз подивимося таблицю Ліги Європи. Нагадаю, що зараз ми вам трошки пізніше розкажемо взагалі, як буде відбуватися формат даного турніру. Але це чвертьфінальна пулька, і тут вже пройшло жеребкування півфіналу. У чвертьфіналі Шахтар зустрінеться з Базелем, і переможець цієї пари вийде на переможець пари Інтер Байер. Тобто, в принципі, що ті, я вам хочу сказати, не подарунок. Якщо говорити про Базель, це можна, що можна проходити, то далі буде набагато складніше. Я знаю точно, що в Шахтаря, я перший це озвучив, до речі, а потім вже всі підхопили. Тому що я знав, що всередині поставили завдання, все-таки вийти до фіналу Ліги Європи. Це найголовніший матч, це найголовніше завдання. Якщо говорити безпосередньо про саму гру, то я думаю, що цією грою, чвертьфінальною проти Вольфсбурга, Шахтар переконав в тому, що вони можуть йти якомога далі. Едуард Миколаївич. Ну, на самом деле, по ігрі, да, видно, і поки по календарю, да, ну, я так вважаю, при всьому уваженні к Базелю, да, то на сьогоднішній день Шахтар посильнее. І єдине, що, звісно, одна ігра. І в одній грі може бути все, що угодно, тому как бы совсем расслабляться и читать уже Интер, да, настрой. Сейчас скажу, чтобы настрой, потому что Базель очень просто прошел. То есть тоже немецкий клуб, Айнтрахт очень сильный. То есть 0-1 и 3-0, то есть 4-0 в общей сумме. То есть нельзя расслабляться с такой командой, как Базель. Я кажу, я вот про Базель мы зараз трошки пізніше поговоримо. Я просто хочу сказати, що ще дві чвертьфінальні пари – це Вулверхемптон-Севілія і МЮ Копенгаген. В принципі, суперники не складні, тобто не прості. Там є попереду і Манчестер Юнайтед, є і Інтер, може бути Севілія. Тобто є в півфіналі, півфіналі вже точно ні, але суперники достатньо складні. Якщо в фіналі з кимось зустрітися, то Шахтарю, Базель серед цих суперників, як на мене, найслабший, правильно ж? Ну, можна сказати, повезло, да, в Давайте зараз мере. Ми поговоримо, зараз ще по Базель поговоримо, але перед цим все-таки перейдемо до того, чому і який формат от цих змагань, чому він, всі матчі будуть відбуватися саме в Німеччині, в якому форматі, чому з однієї гри. От вам зараз
у наступному матеріалі вам все не зрозуміло. Ліга Європи переїхала. Фінал мав відбутися у польському Гданську, а поєдинки плей-офф за звичною системою з двох матчів – вдома на виїзді. Через пандемію УЄФА довелося вигадувати новий формат і умови проведення змагань. Організували міні-турнір. Всі матчі, починаючи з чвертьфіналу, відбудуться в одній країні – Німеччині. Вже відомі міста-господарі – це Дуйсбург, Гельзенкірхен, Дюссельдорф і Кельн. Гратимуть із 10 по 21 серпня. Терміни максимально стислі, аби не наражати на небезпеку футболістів і представників клубів і якомога швидше завершити сезон. Особливо зверніть увагу на формат. Усі раунди складатимуться з одного матчу. Ось такий вигляд має турнірна сітка. У випадку перемоги в одній четвертій Шахтар потрапляє на переможця пари Інтер-Байер. Півфінал сітки Шахтаря 17 серпня у Дюссельдорфі. Фінал 21-го у Кельні. Німеччина приймає міні-турнір не просто так. Ця країна першою з топ-5 відновила змагання після карантину, ще у середині травня. Максимально жорсткі медичні заходи. Одразу декілька тестів на COVID-19. Перший за 2 доби до виліту у спеціальній сертифікованій лабораторії. Другий безпосередньо перед самим матчем. Для одного із футболістів Шахтаря чвертьфінал з Базелем буде особливим. Гратимуть на арені АУФ «Шальке» у Гельзенкірхені. Євген Коноплянка відіграв у місцевому клубі 3 сезони і вигравав срібло Бундесліги у 2018-му. Після виліту з Ліги чемпіонів Коноплянка озвучив план мінімум на Лігу Європи. Чому б не виконати його на добре знайомому стадіоні? Може бути, буде правильно, якщо ми, допустим, дійдемо до полуфіналу Ліги Європи, це буде приємніше, ніж вилетіти правильно в 1/8. Ну, тобто, потрібно, да, позитивно дивитися на речі. Та й у Шахтаря є особливі спогади саме з цього стадіону і саме з чвертьфінальної стадії. У сезоні 2015-16 донеччани тут винесли Шальке 3-0 і за сумою 2 матчів пройшли у півфінал Ліги Європи. Чому б не повторити таку приємну історію у протистоянні з Базелем? Ну от в мене переконання про те, що формат, що з одного матчу все відбувається, правильно ж? Це більше для тих команд, які є, ну, аутсайдерами в парах, правильно? Так, так. Ну, не для фаворитів, так? Да? Ну, тому що фаворит в 2 матчах все-таки має більше шансів довести, що він сильніший. Тому що одна гра – це, ну, дуже багато може бути збіг обставин, так правильно? Ну, і немає цього правила гостєвого гола, теж немає. Тому тут все зовсім по-другому виглядить. І шанси є, по-моєму, у всіх. Але правильно. Але з іншого боку, я вам хочу сказати, що концентрація тих футболістів, які перебувають в фаворитах, правда ж? Должна бути на одну гру. 100%. Вона завжди, ну, дуже сильна. І тим відрізняються, наприклад, сильніші клуби від слабших. Від того, що кваліфікація тих футболістів, які там є, аутсайд, ну, сильних футболістів, вони вміють концентруватися на той момент, коли це потрібно, і, в принципі, видавати результат.